Жодного успіху у Олімпії. Сьогодні Олімпія гратиме проти Банвіта о 21:30 вдома. На дальний кидок і є базербітер! Дехуан Саммор з 56-51. Бравісимо! Якщо немає хтось капелюха, швиденько знайдіть Дехуан Саммерс. Зі своєї частини паркету базербітером підсумовує нас першу половину. Плюс 5 очок для будівельника. І з цими позитивними флюїдами лише констатуючий факт найкращого снайпера за підсумками першого періоду, якщо можемо таким чином назвати половину в складі будівельника Блейка Ейхерна, в нього 14 балів. Залишаємо нашу команду в Єрусалимі.